Доброго вечора, вечір п'ятниці, і з вами програма «Між нами». Сьогодні страсна п'ятниця, і для православних християн це такий дуже хвилюючий і навіть болючий день, тому що дуже багато людей згадують своїх рідних, яких вже немає серед нас, коригують щось в своїх думках і намагаються планувати майбутнє. Інколи в це майбутнє зробити перший крок надзвичайно складно. І знаєте чому? Я знаю. Тому що у нас, у самих, дуже багато сумніву. Ми сумніваємося в собі, в своїх можливостях, а це гальмує хід. І от сьогодні зі Станіславом ми хочемо вас познайомити з людиною, яка завжди вірила і вірить в себе. І тому сьогодні він найсильніший не тільки в Україні, але і в Європі. І справді, ця людина найсильніша, як ти сказала, що вона вірить в себе, вона завжди йде до своїх цілей. Я думаю, що людину цю вже знають на Прикарпатті, можливо, поза межами України. Знайомтеся, Богдан Радиш, майстер спорту України з пауерліфтингу, багаторазовий чемпіон України. Якщо я щось не назвав, то, в принципі, я на дистанції, і мене бити не будуть. Але ти мене поправиш. Так, звичайно. Які там ще рекорди? Ще, крім того, я маю в активі більше 20 рекордів, з яких є рекорди України, Європі і також світу. Прекрасно. Я думаю, що потрібно представити людину, з якої ти прийшов. Це, якщо ви думаєте, що це друг, то ви, можливо, і не помиляєтесь. Це не просто друг, це є батько Богдана, Мирослав Радиш, який є також і твоїм наставник, хорошим другом наставник. І наставником. Ну, ви, напевно, зауважили, що я прийшла в красівках. Я, до речі, хочу вам сказати, що я собі ніколи не дозволяю цього робити в кадрі, але це такий компліментарний жест у вашу сторону. Богдана, я хотіла вам сподобатися, і тому сьогодні я прийшла в красівках. Хоча, ну, в принципі, чесно... я теж, в мене є кубики пресу, але їх не видно, тому... В принципі, на спорті ми сьогодні з тобою. Ну, я чесно хочу вам сказати, що коли я йшла на роботу, я сьогодні просто вже так дивилася на це все. І ви зауважили, що дуже багато людей зараз ходять в спортивному взуті. Сьогодні в красівках можна побачити і малюка, і бабусю, які вже за 70. І я собі подумала, як мода так цікаво нами грає. Знаєте, вона формує навіть нам стиль життя. Сьогодні дуже модно говорити про здоровий спосіб життя. Сьогодні всі... Тобто я одягла красівки, мені здається, що я вже така молода, енергійна і бадьора, тобто спортивна і здорова. Сьогодні дуже-дуже багато людей, які дотримуються цього стилю, дуже багато вегетаріанців. І десь мене це дивує, десь не дивує веганців. Я так розумію, Богдане, ви до них аж ніяким боком не відноситеся. Скільки м'яса ви споживаєте за день? О, класне питання. Дивіться, мабуть, перше, та я відповім жестом на жест. Ви прийшли в спортивному, я прийшов у джинсах, бо на мої ноги не ті джинси майже нереально. І тому я одягаюся так два рази у рік, на Пасху, і на Новий рік сьогодні виключення зробив, і прийшов теж в традиційному для себе одязі. І стосовно питання про їжу, саме м'ясо. Тобто, великий організм потребує великих ресурсів. І чим більше ти витрачаєш, відповідно, тим більше треба поновити. Тому м'яса їм багато і в великій кількості. Єдине, не їм свинське м'ясо, бо воно жирне, там більше жиру. Більше шкоди, ніж користі, скажімо так. Тому... Курячого м'ясо стараюся їсти, ну, кілограма 6-7 в тиждень, так точно. Це... А, тобто свинина, це не пов'язано ніяк з бородою? Ні, що, ні, ні? Ні, ні. Ви знаєте, я, до речі, недаремно вам це запитання задала, тому що дуже багато дівчат, коли бачать чоловіків такої фактури, як ви, на превеликий жаль, дещо цей одяг скриває те, що я бачила в спортивному одязі, так? Але коли вони бачать таких чоловіків, вони кажуть, вау, так от хай вони знають, що це вау. Оцих вау, треба ще дуже добре годувати, щоб вони знали, на що вони йдуть. А якщо вони вегетаріанки, то хай минають вас 10-ми стежками. Ну, ми, як заговорили про здоров'я, думаю, що варто трішки на цьому зупинитися. Ми розуміємо, що професійний спорт і здоров'я – це два різних поняття, так? Особливо ваш вид спорту, який є надзвичайно травматичним. Ви вже 20 років, наскільки я знаю, можливо, я помиляюсь, займаєтесь цим видом спорту. За цей проміжок часу у вас особисто були якісь травми? Так, звичайно. Обов'язково не плутати з фізкультурою і з професійним спортом. Любий професійний спорт – це в кінечному результаті буде травматичний, травма буде. Особливо наш, він важкий, кожного разу ми йдемо, ну, над свої можливості, над зусилля, і, відповідно, це несе якісь за собою наслідки. Я мав, і тепер ніби маю, я зараз тренуюсь і виступаю з травмою, у мене є грижа.
у шийному відділі, але я трошки ізолюковано вчився з нею жити і, в принципі, працюю. Я одразу перебію. Богдан, ти не боїшся зараз, наприклад, відлякати людей, які дивляться і думають, так спорт, це ж так круто, я хочу займатися спортом. Можливо, навіть молоді люди дивляться і думають, ну, а я б хотів давно вже зайнятися, піти в зал, і тут бах, спорт, це вже зразу травми. О, ні, звичайно. Тобто, травми можуть бути і у повсякденному житті, тобто від цього ніхто не страхує. Перший фактор. Другий, я не заробив на самому тренуванні чи змаганнях. Це предпосил був, звичайно, через ваги, які ми піднімаємо, і спосіб життя, який ми ведемо. Але вже сама травма була зроблена зовсім при інших обставинах. Тобто, якщо вовка боятись в ліс не ходити. Якщо людина народжена бути чемпіоном, вона до того йде, незважаючи на те, що її чекає. Тобто, це трошечки люди зовсім іншого мислення, чесно. Я вже колись спочати привів. Я вже розказував пані Олені, що з першого дня, в який я прийшов в зал, я розумів, що я хочу бути чемпіоном. Тобто вона формується вже в зародку. Ти приходиш, просто хочеш бути кращий 10, кращий 20, кращий в залі, кращий в місті і так далі. Але чітка була мета, рано чи пізно вийти на максимальний п'єдестал, виграти там, допустимо, Європу, світ і встановити рекорд. От така самовпевненість. Зараз... Мені просто, знаєш, завжди стосовно самовпевненості. От коли заходиш і відчуваєш себе, я буду чемпіоном, воно не грає злий жарт? Ні, не путати самовпевненість. Ну, бо ти зайшов і ти сказав одразу, що я сказав кращий. Сказав собі. Да, звичайно, сказав собі. Тобто не путати самовпевненість у віру в себе. Це зовсім два різних поняття. Тобто я вірю в себе, я розумію, що я зможу. Бо для того, щоб стати кращим, мало генетики чи ситуації в житті. Тобто треба її відпрацювати. А на снах характеру мені вистачало для того, щоб добитися максимальних результатів. Все питання було тільки в часі. А часом своїм, вроді би, керую я, і тому помаленьку по цеглинці і йдеш до мети. І буду йти далі, відповідно. Там. Є якісь нереалізовані цілі, і треба і тільки до них рухатися. Вперед, вперед, вперед. Пане Богдане, ви походите не з сім'ї навіть, а з родини творчої інтелігенції. У вас дідусь відомий письменник, поет, заслужений, наскільки мені відомо, член спілки письменників України, у вас тато, пане Мирославе, мова про вас, заслужений художник України, у вас мама дуже творча людина. І все-таки я вам хочу зараз задати один таке питання. Психологи, які за нами, знаєте, стежать, аналізують нашу поведінку і роблять інколи цікаві такі висновки. Вони стверджують, що у великий професійний спорт приходять діти, у яких не зовсім благополучні сім'ї. Це на якісь такі підсвідомості. Їх або бабусі приводять, або мами, часом вони самі приходять. Тому що у них якась така закладка, тобто що вони хочуть абстрагуватися від того чогось негативного, що відбувається у них вдома, і сподіваються, що світ спорту зробить їх міцними, а можливо в один прекрасний день виведе їх на щось хороше. Чи погоджуєтесь ви з цією думкою психологів, чи ні? Ви знаєте, я, чесно кажучи, теж намагалася проаналізувати, але я брала до уваги дуже відомих спортсменів, то є там попадання. Ну, я хочу чути вашу думку. І що привело вас в спорт? Тому що, наскільки мені відомо, і ми будемо сьогодні про це говорити, що ви перед цим мали зовсім іншу професію, яку вже мали в руках, і якою могли дуже гарно заробляти. Отже, чи ви підтримуєте, чи не підтримуєте психологів, і яким чином ви навернулися на цей спорт? Ні, звичайно. Це так само, як гороскоп. 12 знаків зодіака, там 7 мільярдів людей, відповідно, ну не може 500 мільйонів людей жити в один день і одною думкою. Тому я, звичайно, що оспорю цей факт. І не йшов спорт заради агресії, щоб доказати, що я сильніший, чи заховатися за спортом. Перший фактор. Другий, що тоді, коли... Батько мене привів перший раз в спортзал та перед від'їздом в Ізраїль. Ну, сім'я була повноцінна і все було добре. Тобто, якщо в мене є якісь світлі спогади з дитинства і сім'ї як такої, то це було рівно до того періоду, так точно, допоки тато не поїхав. Тому я йшов в зал повноцінною дитиною, та, яку любили, і все було добре в сім'ї. Плюс в мене є сестра, яка взагалі ніякий спорт не пішла, тому це б, як мінімум, відобразило ще на другому члені сім'ї. Тому, ні, я, звичайно, спорю, кажу. Я в спортзал йшов через те, що мені це дуже подобалося, чесно. Тобто, я колись їздив до двоюрідного брата в Чернівці, і він не разом з собою на змагання. І це такий був переломний момент, тобто, чим займатися, що де себе подіти, куди себе запхати, так?
і коли хлопці 6 кілограмів, 7 кілограмів, там 1,50 м росту піднімали, нереальні ваги, мене це захопило. Тобто, в всякому разі, я розумів, що це такі самі люди, ті самі руки, ті самі ноги, вони можуть, і, ну, і я можу, і я це буду робити. Тому я в спорт пішов заради задоволення. Добре, тоді є запитання. І одразу теж до батька хочу. Ну, не... Пане Мирославе, ну ви віддали сина на такий спорт, що, як кажуть, справжній пацанський, мужицький. Ну, і просто вибору не було? Чи як ви просто взагалі відчули, що оце буде його? Чи ви просто знаєте, як кажуть, віддаю там на футбол, попробує себе дитина в одному, попробує в іншому і вже тоді оприділиться? Чи ви бачили, що в нього якісь задатки, чи, можливо, десь у вас теж це було? О, ні, скоріше то для будови тіла це було модне. Тобто, слава Богу, війшло в моду. Скільки років йому було? 13. Ну, це ще дитина. Ну, 13 років, об'єктивно кажучи. Ну, підліток, я не знаю, але 13 років і... Ну, дивіться, я не думав, що... Це що... богатир був одразу. Так, я собі не уявляв, що він досягне таких висот. Я ще раз кажу, це для хлопця корисно, тобто, ну, займатися спортом. Я не просто його привів, я там сам ходив в той спортзал, нібито для підтримання форми. Але одразу приклад показував. Так, я розумів, що це красиво, корисно, і воно... Ну, там просто відпадають якісь вредні звички, там, курити, пити. Так, організм, мінімум, правильна компанія. Організм не витримає. Так, правильна компанія. Там, ну, це своя така субкультура. Вони вже там спілкуються з такими, ну, з тими людьми, які ведуть здоровий спосіб життя. Так, звичайно, між собою тісно спілкуємося. Тобто, люди одного рівня, ну, ми між собою, образом, в нашому місті точно один одного знаємо, спортсмени. І не просто знаємо, о, є якісь там... Володимир, чи якісь там Коля, Степан, так далі. Тобто ми тісно дружимо, спілкуємося і ділимося як мінімум досвідом, бо це цікаво. Ну, і в нас, ну, є про що поговорити, як мінімум. Що ми, якщо збираємося за філіжанкою кави, то розмова може бути дуже довга, бо хворий не один я на цю хворобу, а в нас є багато. І це може годинами йти, ця розмова. Пане Мирославе, я сказала, що у вас творча родина, ну, у вас не просто творча родина, у вас ще була певна династія. Ваш тато, крім того, що він письменник, так? Поет, він ще й майстер по дереву. І цей дар він передав вам, як кажуть, генетично і з рук в руки. Відповідно, ви передали своєму сину, якого і назвали в честь свого тата. І так ця б династія, бо, можливо, би і продовжилась і далі. І тут раптом... Щось пішло не так. Богдан, уже маючи це в руках, раптом вирішує кардинально це все змінити. Хоча, звичайно, і ваша в цьому провина є, бо ви його привели в спортивний зал колись, так? В 13 років підштовхнули його. Це не провина, так. Ну, я так жартую, знаєте. Так, я розумію. От коли він вам вже сказав, що це, він для себе це обирає як професію, як життя, як стиль життя, це для вас був якимось таким шоком? Ви з цим взагалі змирилися, чи ви намагалися його, можливо, переконати, що не варто цього робити? Ой, цитуючи вас, це був шок, але я з ним змирився. Тобто, мій тато працював викладачем, ну, тоді називалося училище, прикладне мистецтво. Тобто, наш навчальний заклад мав різні назви, це суть не в тому. Тато викладав композицію, роботу в матеріалі, і якби передав мені і професію, і кабінет, умовно кажучи, бо я зараз працюю в татовому кабінеті, ну, коли пішов на пенсію. І я Богдана готував до... Ну, приємника, як це українською мовою. Тобто, Богдан закінчив був відділ дерева, закінчив з відмінними знаннями. Там, до речі, у нас на в'їзді в Косів стоїть знак, я вже з друзями їду сюди-туди, інколи навіть по 150. Це Богдан робив, той знак ще стоїть дотепер. Ну, тобто, я цим тішився, пишався, і він потім організував свою бригаду, і вони робили дуже серйозні об'єкти. І, тобто, перспектива була розвиватися йому в цьому руслі. Але так склалося, він собі вибрав, тобто, ну, я можу собі буду говорити компліменти як тато і мама, але ми вирішили, що діти, ну, тобто, завжди в нас так було, діти вже дорослі, тим більше, він це свідомо вибрав. І я змирився. А ви знаєте, він мені, до речі, у приватній розмові сказав про те, що якби ви не змирилися з тим, то невідомо, чи у вас би на сьогоднішній день були такі дружні і довірливі стосунки, як вони є зараз. Ну, можливо, так. Він для себе, бачите, так собі, якщо би ви це не сприйняли... Кожного був свій шок.
Але з Марією все це так дуже натягнуто. Я просто прийняв його позицію, ти все. Ви знаєте, дуже багато батьків, коли діти змінюють їхні плани, батьківські плани, бо дитина тільки народжується, батьки вже знають, ким він буде. І не дай Бог, щоб дитина пішла кудись ліво чи вправо. Ну є так, що такі батьки, знаєте, що наполягають. І приходить момент, коли йде такий величезний розрив, відбувається величезний сімейний конфлікт. І інколи батьки з дітьми, я не знаю, чи Станіслава таке було, не спілкуються по кілька років навіть, тому що вони не приймають вибір своїх дітей. Однак, коли ці батьки потрапляють раптом або на виставку, або на виставу, або на концерт цієї дитини, і бачать, що ця дитина може, виявляється, вони їй весь час сказали, ні, ти не можеш, ти себе там бачив, ти там себе чув. І тут раптом, і тоді починається сприйняття. Коли ви перший раз... Але є друга сторона, тому що є батьки, які навпаки реалізовують амбіції свої, які вони в дитинстві чи молодості не змогли зробити, і відповідно вони хочуть цю дитину віддати в спорт. Ні одна, ні друга сторона не приведе до чемпіонства. Тобто, як би сильно не горів хтось, чи як би сильно не гнобив, чи не хвалив своїх дітей, чи там, не знаю, наслідника свого, вона не приведе. Ну чому? Є багато, ми знаємо, багато спортсменів, які своїх наслідниками зробили чемпіонами. Так, звичайно, але при першій можливості злиються. Тобто, згорять, злиються і так далі. Тобто, людина, щоб дійшла до якоїсь вершини. Почнемо з того, що цей спорт взагалі не прибутковий. Тобто, крім того, що ти можеш отримати травму, ти з цього не можеш зробити. Що ти не апелюєшся якимось фінансовими нагородами. Це тільки тут, тільки у душі. Ти маєш бути фанатом до останнього, особливо у нашій державі. І кажу, коли людина не горить цим, її хтось штурхає у плечі, рано чи пізно руки не буде ззаді, і людина знайде маленьке вікно, в яке можна втекти. Але десь, Станіслав, де я вже, пане Мирославе, вже закінчу своє запитання, так як ви пишаєтеся тим, чим там що стоїть, як до Косова заїжджаєте, і це видно, що це зробив Богдан. Коли ви потрапили вперше на його змагання, де він переміг, у вас було відчуття гордості за сина? Чи ви так спокійно це сприйняли? Так, дивіться, я просто тішуся і гордий, що він є. А то, що він переміг, то певно, що ще плюс. А я собі пересиджу, так аналізую, звідки коріння. Про тата зовсім недавно Галичина зняла фільм, і він, я дуже коротенько постараюся думку висловити. Він розказував про своїх батьків, так склалося, вони сироти, його батьки, мої дід з бабцею. І не мали освіти, тобто бабця навіть не вміла розписатися. Там такі смішні випадки є, наприклад, мені казала малому, не йди в ту хату, бо там 53 яблука лежить. Вона не знала, що таке 53, а там лежали ящиками, тонами. Тобто, не їж, бо то до Різдва треба. Менше з тим. Але тата дали ґрунтовну освіту. Тобто, може, і ще й раніше, і прабабця, і ще щось. Ми ніколи, так склалося, на щастя, не порівнювали наших дітей, вони і я, з кимось. Петрусь йде на піаніно грати, а ти такий якийсь наука. Бо там, я не знаю, там... Якийсь Василько вже пише чи читає 150 слів в хвилину, а ти не такий. Тобто, направду, якось так, Бог дав, я не знаю. Що ні тато мене ніколи ні з ким не порівнює, ні я своїх дітей. І, слава Богу, ми в різних галузях досягли таки, вагомих таких. Ми говорили, що я маю переживати, не ви. А я просто хочу зауважити... Тому така впевненість у ньому, тому така впевненість у Богдана, тому що йому не нагилювали протягом всього життя якихось певних комплексів, як часом батьки інколи дійсно це роблять. А ви цього не робили, тому в нього така впевненість, як він каже, що він прийшов перший раз і сказав, що він буде чемпіоном. Я просто хочу зауважити, що Богдан сказав, що це неприбутковий спорт. Вірніше, не приносить, можливо, таких статків, як би хотілося. Напевно, є якісь, можливо, з боку робота? Чи це основна твоя робота, це твоє життя? Перше, так, життя, звісно, але я вже пояснив, що я працюю... Перше, я люблю це, звичайно. Тобто, люблю спорт, люблю рекорди, люблю змагання. Окрім того, що любить, воно ж має годувати. Так, і все, що з тим пов'язано, відповідно. Тому я працюю в залі, щоб поближче до цього бути. І тому в цьому, бо все в моєму житті, як мінімум, в моєму особистому, в кар'єрному і в спортивному пов'язане з цим. Тому я годуюсь ніби з самого спорту, але в плані того, що я працюю в залі. А сам спорт, я вже казав, що за всі роки, які я виступаю, то один-єдиний раз я був на комерційному турнірі, де виграв 3000 гривень. Це смішно. Все решта, ти працюєш в залі для того, щоб реалізувати себе як спортсмена. Отак. Тобто левова частина йде на реалізацію себе як спортсмена. А ходити шукати спонсорів, це не моє.
Якщо буде інша країна, тобто, будуть по-більшому, в більшій мірі потрібно розкручувати як власний бренд, щоб ти потім як тренер так, можливо, відомий. Бренд, команду, тобто якісь там, не знаю, якісь там мінімальні, хоч щоб там запустити футболки, щось типу такого. Тобто комерційно вже тому можна заробляти, але все рівно, що на цьому заробляти, треба створити ім'я, як мінімум. Ну, мене цікавить більше ця сторона. Тобто я маю команду, везу команду, але мене цікавить їхні здобутки, не то, наскільки я можу на них заробити, чи нам можуть дати гроші. Тобто я переживаю кожну медаль, яку виграє мій підопічний, так само десь приблизно як свою. І якщо так станеться, що я не зможу далі виступати, та через 57 років, то я буду радіти за своїх підопічних так само. Буду їздити з ними на змагання і горіти цим, так як горю зараз за себе. Богдане, ви знаєте, люди, ну така уява у мене і багатьох людей, що спортсмени, професіонали, вони дуже великі залежності від своєї форми, від постійних тренувань, від певного режиму. Егоцентричні, зациклені на собі. Ні, не те, це не егоцентричні, а це те, що це дуже велика відповідальність, щоб встановлювати рекорди, ти повинен бути постійно у формі. Отже, ти собі не можеш там зайвий раз десь кудись піти, можливо, в компанію, щось з'їсти, випити, ти не можеш це зробити там. Тобто у вас теж такий якийсь жорсткий в житті режим, чи ні? Чи цього немає? Скільки годин ви проводите в залі? Ну, перше, мабуть. Я думаю, що в тиждень є три ранки, як мінімум, які я просинаюся, дивлюся в дзеркало, думаю, боже, який ти слабак. Ти так похудав, що з тобою робиться, та? Перше. Друге, що нема такого, щоб вже ти хочеш десь піти, з кимось поговорити, десь збити режим, так далі. Тобто саме життя формує коло оточення. Угу. Відповідно, я дружу з такими людьми, які бажання і цілі ті самі, які у мене, і відповідно графік плюс-мінус такі самі. А що на рахунок залу, ну, я казав, що дуже по-різному. Тобто період у підготовці може бути дуже різний. Від трьох тренувань на тиждень по 2 години до 12 тренувань по 4 години. Ну, дуже по-різному. Тобто все залежить, куди готуєшся, як готуєшся, які старти, які змагання, які плани і тому подібне. Я пишу свої два грейси. Так, звичайно. Спочатку друзі дуже дивувалися, що Богдан не п'є. Ну, тобто, ну що, ти як, ти ніби нас не поважаєш. А потім зрозуміло, що навіть не пивши, він Богдан бавить компанію хоч 5 чоловік, хоч 50 чоловік. Тобто, але і більшість друзів відсилилися. Тобто є, це не друзі, є люди інтересу, тобто, які в даний момент хворіють тим самим, що ти. Коли ти міняєш пріоритети, відповідно, і коло... Абсолютно не вживаєте? Навіть ні вино, ні? Ні, вже більше 15 років. А тоді, знаєте, що тоді виникає інше питання? Всі ми пам'ятаємо, як Баюл зайняла золоту медаль, верніше, не зайняла, а вона її отримала. І от коли вона вже виступила, останній її був виступ, у неї почалася така страшна істерика. Вона дуже сильно плакала, каже, що вона навіть нецензурно вилилась і сказала, Боже, слава Богу, що вже все це закінчилося. Тобто пішов величезний такий психологічний зрив. Я розумію, що це притаманно дуже багатьом спортсменам. Ну, звичайно, там у жінок це, може, сльози виливаються, у чоловіків якісь інші. Інший момент. Яким чином ви потім відновлюєтесь? Кажуть, що чоловіки, от жінки поплакали, їй легше, а чоловіки йдуть вип'ють, і їм легше. А яким же чином ви тоді повертаєте емоційний стан свій після змагань, після тренувань? Психологічний фактор. Тобто робиться величезна робота протягом 2-3-5 місяців підготовки до змагань. І самі змагання – це швидше важче психологічно, ніж фізично. Тобто ти приїжджаєш на змагання, і є таке поняття у нас спортсменів – перегоріти. Тобто всю ту роботу, яку ти робив до того, ти можеш в один момент просто спортити. І ти собі в голові складаєш чітку картинку, що треба зробити це і це. І вже, відповідно, перезагруз сам після змагань – це… Ну, скажімо так, нереалізована ціль. Тобто ти плануєш зробити одну цифру, ти її вроді робиш і розумієш, ні, є запас, є хороший запас на слідуючу. І я особисто гортаю відео і мотивуюсь тим, що ну так, це пішло легко, це можна доробити. І все, завтра трошки спиш, трошки більше поїш, відпочинеш і стартуєш далі. Бо треба підняти ту цифру, яку ти можеш. Не яку ти підняв, яку ти можеш. Все, тому а мені просто здається... голова. Треба просто мати чіткі двері, які ти відкриваєш і з голови викидаєш. Ти в один момент відпускаєш і все, далі тіло робить те, що голова вказує. Тобто чіткий зв'язок між тілом і головою, і тоді все буде добре. Тобто не обов'язково шукати, якийсь метод розслаблення. Хтось там п'є горілку, хтось там, не знаю, хтось ходить, курить і так далі. Все у нас у голові, абсолютно все в голові. Контролюєш думки, контролюєш тіло. Ну, не інакше. Тіло не може контролювати головою. Що голова сказала, то тіло зробило. І приїхав в змагання, розумію, що ну, це лише змагання, це лише м'язи, це лише вага.
ти змучився, відпочивай, відновлюйся, що тобі треба, їди, м'яса, курки, їж, спи і далі працювати, і все. Мені просто здається, що Олена так собі здалека, але почала заходити, що скільки часу займає тренування, скільки часу ти витрачаєш на перебування в залі. Напевно, хоче запитатися, але я це зроблю за неї. Як з особистим життям тоді? Чітка границя, звичайно. Тобто є те, що я люблю, те, чим я займаюся. Але ти живеш цим, ти сам сказав, що це звичайно, твоє життя, так, по звичайно, суті. Так. Ти повинен приносити це якимось чином? Суд – це 24 години. Чітко розподілити час, і є для особистого життя, і є для залу, і є для роботи, і є для дітей, відповідно. Ну, тут чітко розподіляєш свій день, пишеш собі у голові такий умовний графік і розумієш. Тому що ми знаємо, у тебе є прекрасна донечка. Звичайно, так. 7 рочки, так, якщо так, не помиляюсь? Божена. Так, буде влітку. Так. Ось, і ми знаємо, що просто ви бачили багато інформації в Інстаграм, ти викладаєш, знаю, але жодної, наприклад, фото не бачили там з мамою. Які у вас стосунки? З мамою донечки? Так. Ні, ми не живемо. Щось... Тому просто от це питання було, тому що навіть ми самі з Оленою говорили, чи життя спортсмена, чи воно якось, як ти сказав, розділяєшся, ти спочатку розділяєш, чи воно якось заважає особистому? Ні, звичайно, це так, як будь-яке інше життя. Тобто людина може любити машини, це що означає, що той, що любить машини, буде більше любити машину, ніж там, ніж дочку. І такі теж є. Ну так, але це люди, які виставляють неправильні пріоритети у житті. Тобто тут це набагато простіше. Ну, я не міняю щось на щось. Тобто, ну я так би сильно любив свою дочку, але мені треба пожати штангу. Ну немає такого, це туристика. Сім'я це головне. Тобто, це все, що навіть в спорті, все, що я роблю, це я ну умовно роблю для того, щоб залишити її. Тобто, щоб вона розуміла, що в неї був там класний тато, тато піднімав, це було круто. І саме головне моє завоювання в житті і основна медаль, кубок, це відповідно моя дочка. І я надіюся, що буде ще один кубок, і буде повноцінна сім'я, щаслива і тому подібне. Тобто, якщо навіть рівняти, ну це взагалі не порівнюється, чесно. Сім'я це і сім'я. І основне місце в житті вона буде займати. Просто є так зване хобі, те, що мені подобається. Я чому запитую, бо в мене ще попереду ці всі стартапи. Божені дуже пощастило, в неї такий тато люблячий. Богдана, так якби перший раз би вас побачила, подумала би ви якийсь байкер. Знаєте, так звикла, що вони всі з бородою. Знаєш, у вас теж є любов до цього виду транспорту, так? Є, так, звичайно. Тобто в організмі має завжди буянити адреналін. І це один спосіб його вираження. Це, мабуть, то, що питали за як можна розслабитися. Тобто, оце можна, оце ваше розслаблення, так? Так, тут можна теж. Тобто сідаєш. Це то саме, що я казав. Максимально розрозити голову. Ти коли сідаєш за руль, їдеш у дорогу, ти мінімум думок, максимум емоцій, максимум кайфу. І все. І ти так розслабляєшся. Тому так, чуть-чуть байкер. Знаєте, ми з вами говоримо про вас як про спортсмена, а по великому рахунку ще не говорили про сам вид спорту. Якщо ми правильно інформовані, то він в Україні існує тільки 30 років, а ви в ньому вже 20 років. Тобто ви прийшли тоді в цей спорт, коли він ще був зовсім молодим. Можете, піонер цього спорту. Ну так, це зовсім, тобто не було, чи вже було вироблена якась певна школа, певна система, по якій ви тренувалися. Тому що, щоб здобути якийсь рекорд, треба все-таки, щоб була, ну, в першу чергу, для вашого виду спорту потрібна техніка, так, виконання. Не просто підняти ці кілограми, які дійсно, але там же ще й зараховуються і технічні виконання. Так, звичайно. І повинен вас хтось бути. Ти звідки знаєш? Ні, ну я ж багато читала і дивилася, треба ж цьому бути підготовленим. А якщо на той час, то це 10 років, я так розумію, будемо говорити відверто, на той час Івано-Франківська область, а тим паче Косів, це така провінція. Я дуже сумніваюся, що там уже була така школа і такі тренери, яким чином ви набували оцю майстерність, якою володієте сьогодні? Ну, це, мабуть, найбільша проблема у цьому плані. Наш перший зал виглядав взагалі дуже сумно. Це була кімнатушечка така 4×4. Це був гараж взагалі. Це завжди кажуть, що чемпіони от вони в підвалах виростають. Так, насправді так, бо не було вибору. Тобто не було гламурних залів. Якщо є бажання, напевно, можна з будь-чого склепати, головне бажання, бо можна такий пафосний зал один раз купити одяг, найкрасивіші там, я не знаю, треніки, там найкращі кросовки, походити 2 місяці і все, і ти, кажуть, забиваєш. Тому що немає бажань. Можливо, це мода, да? Моді була так, така. Звичайно. А от саме чемпіони, вони... Особливо не було вибору. Ти просто приходив в зал працювати. Тебе була штанга, гантелі і лавочку, яку ми самі скрутили. І все. Але, кажу, це була маленька кімнатушка 4×4. І все.
Це в плані залу, а знань, ну, взагалі ноль. Тобто інформації було ноль. І це найгірша помилка, бо крім того, що, ну, там, допустим, хотів, не хотів, та вчитися в когось, іти в школу, так ви кажете, не було кого запитатися. Тобто всі кроки, які ти робив, там, вставав, падав, вставав, далі йшов. Тобто ви не знали, чим ви займаєтесь, по суті? Ні, просто це була практика. І часу дуже багато на це йшло. Тобто я, аналізуючи те, що я робив, те, що роблю зараз, ну, потратилось років 6 просто в нікуди, в експерименти. Щоб ти пробував, як працював, щоб зрозуміти, чи працює план, треба потратити добрих 12 тижнів. І тоді ти розумієш, що це працює чи ні. А на перший час навіть плану не було. Тобто ми ходили би ходити. Тобто ти собі в голові складав, що, ну, хочеш багато жати, багато жми і все. Тобто ми взагалі не говорили про якусь школу, наставників, відновлення і тому подібне. Ти просто приходив в зал, переодівався і працював. Що працюю, як працюю, ніхто не знає. Тому що мені ставало розуму, що це все записати, на, як мінімум, в зошит, і тоді вже прийти додому в кінці місяця проаналізувати. Ну, щось, мабуть, я роблю не так. Там робив так, бо прогреснув, тут не роблю не так. І вже на фоні цього створився план. Але, кажу, часу, ну, дуже багато було потрачено. Зараз хоча б є якийсь там інтернет, і є однодумці, і ти можеш щось запитати. І вони вже коригують твої дії, твій план, тому подібне. І так само, керуючись власним досвідом. Тобто навіть ті самі тренери, які зараз працюють, топові тренери в Україні, з якими там я тримаю зв'язок, то вони так само колишні спортсмени, і вони все попробували на собі. Просто ти не пробуєш знову 4, 3, 8, 10 місяців, а можеш просто написати у Фейсбук і, вибач, будь ласка, ця управа робиться під ким кутом, вона добре. Він каже, так, бо я це попробував 7 тисяч разів, це непогано, або ні, це не роби, це взагалі не працює. Тому кажу, на жаль, дуже сумно з цим. Абсолютно. Ну, піти, тако, щоб я хочу, все, школа, я хочу тренуватися у вас, будь ласка, запишіть мене на секцію, що робити. Ну, нас, на жаль, такого немає. Є зал, так, як ти кажеш, є зал, гламурний зал, і приходиш, і всі гламурні, і ти гламурний, і толку, на жаль, ноль, і все. Мені просто, що цікаво, якщо брати таку статистику, ну, якщо ви вже років 20 в цьому виді спорту, і взагалі в спорті, якщо пов'язано з спортзалом, з тренажеркою, як взагалі тенденція спорту на сьогоднішній час? Тому що завжди люди, ну, старші, кажуть, що молодь тепер не така. Молодь тепер не хоче цим займатися. Я вже просто бачу по твоєму виразу обличчя, що ти так підтримуєш це, да? Раніше було як? Більше спорту? Чи це був ну, тому що зараз пропагує спорт, в принципі, інтернет теж. І зараз модно бути красивим, модно бути підкаченим. Можливо, пауерліфти не той спорт, в якому це. І не всі розуміють, що це за... Ось просто декілька кадрів зараз люди теж можуть бачити. І тебе, як на змаганнях. Можливо, пауерліфтинг не той спорт, де ти будеш просто рельєфний, але він буде більш, скажімо так, практичніший, тому що ти там зможеш підняти 2 мішки бульби, що дуже потрібно, в принципі. Але як воно взагалі, оця молодь, вона зараз займається більше спортом, чим років, скажімо, 10-15 років тому? Тобто статистика, я не знаю, фізкультури росте значно. То, в плані на тому, що пропагандує інтернет, то збільшився об'єм жінок, які ходять в зал. Та? Тобто для жінок це стало круто. Але кількість спортсменів, на жаль, менше. Статистика дуже сумна. Якщо там в 2014 році я віз команду з одного свого залу чоловік 12 на змагання, там ті самі обласні в Коломиї, то зараз з цілого Франківська, тобто не від мене особисто, їде чоловік 4. Ну, на жаль, дуже сумно. Тобто, а чому так? Можливо, тому що це не є олімпійський вид спорту, і, можливо, немає у них якогось стимулу. Тим паче, вже ви кажете, два олімпійські раз і неприбутковий, ну, скажімо. Так, і неприбутковий, і це я хотіла сказати. Ні, я думаю, що основна причина, що важко. Тобто, насправді, не треба купати так глибоко, прибутково, олімпійські і так далі. Тобто, тут навіть суть не в грошах. Тут, всі собі уявляють, що прийшов раз-два, з'їв якусь класну таблетку, тебе перло, ти набрав, ти вже чемпіон світу. Ну, так не працює. Ти маєш напрацювати руками, ти маєш то одне й те саме, одне й те саме. Нудотно, зранку, знову, режим, сон, харчування, зал. Жати, пристати. Та насправді воно дуже важко, як не крути. Фізкультура, не ти собі в кайф прийшов, покачав прес, поприсідав, там все, зробив м'язи рельєфні. Тобі цього вистачає. І дуже мало людей, які мають амбіції іменно в плані якось такого досягати цих цілей високих. Плюс нема наставника, це дуже важливо. Тобто людина, яка прийде і скаже тобі, дивися, ти молодець, ти вроді так.
ти будеш гарно присідати, ходи, попробуй. Людина така, та, ну, він ж каже, гарно присідати, все, я попробую. Тут я вона і тебе переконував, ти вибрав за собою, дивись, ти не роби це. Не качай прес, ходи до мене, ти будеш нормально присідати, я тобі зроблю гарні великі ноги. І десь всередині душі ти загорішся. Ну, так, насправді, можна щось. Я не боюся за ноги, тому що мене знімають по пояс. От якраз Богдан заговорив за ноги, а коли ми перший раз з ним зустрічалися, він прийшов в спортивному одязі. І от оці всі рельєфи були доволі виразні. Ти чула, що зверху щось говорили, дивилась на ноги. Я, знаєте, про що хочу сказати? А ноги не говорили. Про ноги не говорили. Поговоримо зараз про чоловічі ноги. Так, я розумію, що індустрія спортивна, вона, звичайно, працює для спортсменів. Сьогодні стільки багато красивого і зручного, і не тільки зручного, а там всякі такі речі вони вигадують, що було легко і робити, і, напевно, якісь жими, пережими, костюми. А от щодо буденного одягу, мені здається, що підібрати вам його набагато складніше, аніж спортивний одяг, так? Зараз ви прийшли до нас у трикотажному светрі, ну, трикотаж ще куди не йшло. А піджаки, напевно, підібрати, я думаю, вам взагалі проблема. Ну, так, дуже сумно, бо, на жаль, є якийсь стандарт, який придуманий десятки років тому і по ньому шиють. Я пам'ятаю, що останній такий крайній випадок, коли я купив піжак, бо років 6 тому, то по плечах, якщо він сидить добре, то переді мною має бути такий дядько, що ще раз такий, як я. Але навіть не піджак проблема, чесно, проблема більше штанами. Тобто, бо шиють якісь такі, заходиш в магазин, відділ, ти не розумієш, де жіночі, де чоловічі. Колись чітко було, ні, це гарне, худеньке, довгеньке, це для жінок, це мушуєно, все, це джинси для пацана. І знайти в цьому плані одяг дуже важко. Ви заговорили про пігулки, і я теж вас хочу про це запитати. Тому що, окрім здорового харчування, спортсмени таких видів спорту, наскільки я розумію, можливо, я не обізнана. Або це стереотипчик, так? Або це стереотип, так, що ви ще приймаєте різні добавки хімічні. Ви особисто їх приймаєте, і навіщо це робити? Ну, є, дивіться, є хімічні добавки, так, якби хімічні, є спортивні добавки. І спортивні добавки обов'язково приймати, бо, окрім того, що вони щось там допомагають, так, ну, я вже поясню, ми даємо організм в рознос. І якщо ти його не відновлюєш, навіть в тому плані не добираєш білка, то він тягне білок, ну, вже з якихось, ну, звичайно, так. Тобто, крізь всіх органів, крім там життєво важливих. Якщо я важко потренуюсь, не доберу там своїх 200 грам білка, то організм потягне знарок. Відповідно, я вже йду в ущерб організму. І якщо просто не чому, можна якраз Олена, напевно, так, запитала, тому що, я думаю, багато глядачів наших абсолютно не знають, що таке там протеїн, креатин. Так, і всі так, думають, що це так, стероїди, анаболіки. Все, після того маленька буде думка в голові, і, відповідно, вони не орієнтуються. Я більше скажу. Це треба доносити якимось чином? Звичайно, навіть більше скажу, навіть не то, що люди, нас лікарі не розуміють. Тобто я особисто там зустрічав декотрі випадки, що там, о, то все, тебе спина болить, то все, твої протеїни. Тобто, ну, протеїн – це білок, література, читайте. У нас нема культури взагалі харчування, не спорт харчування, а, в принципі, їди як такої. Ми привикли, все, свято, тарілка, бульба і кусок м'яса їсти, так би аж живіт тріскав. А ще зимом це все запити, би точно перетравилося. А як закордонна практика показує, ну, всі люди вживають спортивне харчування, як мінімум вітаміни, і для покращення взагалі організму. Тобто це нормально. Тому що просто навіть така побутувала думка, що спортсмени, які там займаються, можливо, бодібілдингом, що для чоловіків це не здорово, можливо, десь якесь відповідно на потенцію, на чоловіче здоров'я воно впливає. Але потім я кажу, що самий той присід, так, як я розумію, він навпаки стимулює, звичайно. Тобто, треба, потрібно навіть чоловікам займатися. Обов'язково, так. Тобто, я вже поясню, що коли людина приходить в зал, не обов'язково ж ти маєш стати чемпіоном. Ми не будемо писати для того, щоб ти... Не кожен має стати майстром спорту, так скажемо, так? Але робити фізичні вправи... Ну, кандидата 100%. 100%, так. Майстра – ні. Ну, за окрему плату, але таке, так. Богдан, у нас залишається 2 хвилини, мені показують оператори. Я хочу вас ще запитати вже на завершення. Дуже багато спортсменів, силовиків, коли закінчують свою спортивну кар'єру, вони дуже швидко йдуть з цього життя. З чим це пов'язано? Та сказали, що 51 чи 57 років, коли будеш вболівати за своє. Ні, ще, я сказав, ще 57. А, ще 50. Так. Мені 34, ще 57, так. Вже після 80 я вже буду до пролегший спорт, я вже буду такий. І все-таки така статистика є, що коли вони покидають силові отоці... Дивіться, я думаю, що це більше пов'язано не статистикою в плані здоров'я, бо все-таки... Серцево-судинна система? Ні, я думаю, що людина шукає себе, і здебільшого не знаходить. Тобто, ну, це велика мала дитина, яка ціле життя робила один той самий рух, ну, тобто жила в спорті, брала спорт, як ви кажете, ні сім'ї, ні дітей. Тобто різке обривання, напевно. Так, і людина шукає себе, і зазвичай у нашій країні людина може знайти або алкоголь, або ще щось. І
відповідно, організм не витримує такі перепади. Але ну, точно не спорт цьому причина. Тобто здоровому тілі здоровий дух, як не крути. Навіть якщо це рекордний, не спорю, так, сухожилля, там, коліна, спина, грижі, це може бути, але ну, не так складно. Не, ти будеш займатися спортом, помреш скоро. Ну, це якісь нісенітниці. Я вам бажаю міцного здоров'я і бажаю цього, звичайно, нашим глядачам. За кілька, ну, не за кілька, так, а через день ми будемо з вами відзначати Великдень. Це свято ми завжди чекаємо з великим нетерпінням. І нам хочеться, щоб це свято, особливо цьогорічне, принесло вам, ну, я не знаю, щось дуже добре. Окрім здоров'я, велику віру в себе. Бо коли будете вірити в себе, будете здобувати такі нагороди, як здобуває на сьогоднішній день наш гість Богдан. Щиро дякуємо вам. Дякую вам. Добра здоров'я. Ну, а ми з вами зустрінемося вже в травні місяці. 14 травня це буде, в п'ятницю, о 19:15. До зустрічі.